8 січня в Україні почав діяти жорсткий карантин. В уряді пояснюють, запровадили його заради боротьби з поширенням вірусу COVID-19, а ще сподіваються, локдаун допоможе розвантажити лікарні. Триватимуть карантинні обмеження поки що до 25 січня. Найбільше обурення та глузування в людей викликала заборона на продаж окремих товарів. Телефони торгують, а носки не можна купити, а телефони можна купити. Глупость несусветная. Ну, это бред, слушайте, это вообще. Я не понимаю, не укладывается ни в какие рамки просто. Это, ну, нет слов. Почему-то вся страна находится в локдауне, а на Буковеле творится не пойми что. Ну, не знаю, возможно, вы тоже заметили. Що тут не так. Смішно. Нагадаємо, що на підставі постанови Кабінету міністрів України у супермаркетах не можна купити зошити, одяг, білизну, панчохи, посуд, сувеніри, шкарпетки тощо. Відділи з забороненими товарами позначили чорно-жовтими стрічками, а ще розмістили інформацію про можливість придбати ці товари онлайн. Користувачі соцмереж активно діляться світлинами та відео, які в гіршому випадку надихають на роздратовані коментарі, а в кращому – на іронічну поезію. Богиня на карантині, на другому вже віднині, не знає, що вже й робити, вгодовані з Різдва діти. Довольний, як слон чоловік, свекруха хворіла торік. Здавалося, щоб такого аж заборонили панчохи, колготки тепер табу, шкарпетки і клей айну. Серед заборон локдауну і робота непродовольчих ринків. Бачу, що люди час від часу виходять. Ні, то підприємець заходить і виходить, і все. Бо ж туди ніхто не заходить. Ринок не працює сьогодні? Не працює. Більшість ринків дійсно зачинені, та подекуди торгують зі шпарин. Присутність відеокамери та журналістів діє на порушників локдауну магічно. Ось тут продаж тюнеру поряд із входом у ринок довелося скасувати. Коментуйте, будь ласка, покупку. Це не покупка, мабуть. По-людськи зрозуміти підприємців можна. Виживають хто як може. Бо якщо весняний локдаун їх ранив, то зимовий, кажуть, доб'є. Інна Шинкаренко, Артур Терещенко, Олександр Наумов та Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.